В раді Арешт, Безулгу виводять працює СБУ. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал, переможемо разом. Слава Україні! Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук пояснив, що звільняти Мар'яну Безуглу з посади заступниці голови комітету з нацбезпеки, оборони та розвідки можна буде лише після відповідного рішення погоджувальної ради, депутатських фракцій і груп. Але ми цього доб'ємось. Наголосив він. Якщо ні тут, в Раді буде СБУ. Нагадаємо, що вона була ініціатором, щоб Залужний покинув свій пост. повідомляє Телеграм канал Топор в державі. Стефанчука наголосив, що порядок денний кожного пленарного засідання формує погоджувальна рада колективно. Представниками кожної фракції. Голова Верховної Ради України не бере участі в цих голосуваннях. Сьогодні на засіданні погоджувальної ради жодна з фракцій не поставила питання про внесення до порядку денного постанови. Тому, коли на погоджувальній раді буде ухвалено рішення внести це або будь-яке інше питання до порядку денного, його буде винесено на розгляд. Тільки так як повідомляють телеграм-канали в Раді працює СБУ, без углу виводять, чекаємо офіційну інформацію. Водночас спікер наголосив, що незважаючи на своє ставлення до пані Мар'яни, яка системно критикує і його в соцмережах, він зобов'язується діяти винятково на підставі в межах і способами, визначеними регламентом Верховної Ради, а криками, блокуванням трибуни або політичними гаслами, це питання вирішене не може бути. Також Стефанчук очікує висловлення позиції від фракції Слуга народу щодо цього питання, оскільки безугла є представницею цієї політсили в українському парламенті. Крім того, комітети Верховної Ради України формуються за квотним принципом. Оскільки Мар'яна Безугла, народна депутатка від фракції Слуга народу, я очікую саме від фракції Слуга народу чіткої позиції щодо цього проєкту постанови, зазначив голова Верховної Ради. На думку спікера, 10 січня погоджувальна рада правильно розставила пріоритети та сконцентрувалася під час формування порядку денного на питанні підтримки військових і виконанні наших зобов'язань перед європейським союзом. Безлуга також наробила справ, вона оприлюднила надані Генштабом кількісні показники мобілізації на наступний рік, а саме 20 тисяч чоловіків на місяць. Слід зауважити, що згідно з законодавством, ці дані можуть складати державну таємницю, а їх розголошення є кримінально караним діяннями. Ця дискусія була не публічною, але напруження наростало, і зараз ситуація така, що якщо військове керівництво не може надати ніякого задуму на 2024 рік, а всі їхні пропозиції щодо мобілізації зводяться до того, що треба більше людей без жодної пропозиції зі змін системи ЗСУ, то таке керівництво має піти, заявила безугла. Ця її атака проти залужного викликала вибуховий ефект. При цьому в останні тижні безугла декілька разів вже публікувала критичні дописи в бік керівництва Генштабу ЗСУ, звинувачуючи їх в неефективності. Все це відбувалось на фоні інсайдерських чуток про конфлікт між Офісом президента Зеленського і вищим військовим командуванням, який лише поглибився після публікації на початку листопада статті Валерія Залужного в британському виданні The Economist». Там він в доволі песимістичному тоні описав стан справ на полі бою, зауваживши, що фактично війна переходить в стадію позиційного протистояння, яке вигідне Росії. Це не патова ситуація, публічно відреагував на це український президент, а заступник голови його офісу Ігор Жовква висловився ще жорсткіше, порадивши військовим менше коментувати у змі. Події на фронті. Тоді політики та експерти серйозно обговорювали можливість відставки залужного, а прямий заклик до цього від безуглої. Багато хто міг сприйняти як певний сигнал чи промацування з банкової. Сама депутатка у розмові з ВВС Україна заперечила, що виконувала чиюсь вказівку. Заяви безуглої не засудили найвищі керівники держави. Проте це зробили багато депутатів від слуги народу. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом! Слава Україні!